Не тішить нас ні базарний сміх, ні церковний хрест, і шить у нас барабани, як ранені піхотинці. Поетичні читання сучасного популярного українського письменника Сергія Жадана відбулись у Кропивницькому. Митець декламував вірші з багатьох своїх збірок. Послухати його прийшли місцеві письменники. Сьогодні творчість Сергія Жадана – це голос нашого покоління. Саме тому можна пояснити, чому його творчість так подобається людям різного віку, різних професій, і чому ця творчість на часі. Більша частина поціновувачів літератури – молодь. Серед них 18-річна Софія. Дівчина захоплюється Жаданом вже 4 роки. Спочатку я почала слухати його пісні, а потім уже я більше дізналася, що він саме поет, і його поетичну діяльність. І загалом він мене захоплює не тільки як поет чи виконавець, а ще як людина. Він проводить дуже багато волонтерських зборів, дуже багато всього. І я розумію, що він дуже класний. Після концерту охочі могли придбати книжки Жадана та отримати автограф. Тур письменника передбачає концерти ще в кількох містах України. Частина коштів від придбаних квитків піде на потреби Збройних сил. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.